Юрій Олександрович. Я рада вітати усіх вас, дорогі наші гості, Музею степової України, який є відділом Одеського історико-краєзнавчого музею. Сьогодні ми працюємо в складні часи, де війна, звучать сирени повітряних тривог, оскільки недавно була відміна. Але, незважаючи на це, ми продовжуємо працювати. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що маємо змогу відкривати виставки, знайомити наших відвідувачів з історією нашого краю. Разом йдемо до перемоги. Дякую. Збройним силам України. Так, да, Збройним силам України. Звичайно, завдячуємо, дуже завдячуємо. Наша виставка сьогодні – великодня інсталяція. Представляє роботи двох талановитих художниць, майстринь декоративно-прикладного мистецтва Віолети Лашков і Олени Пєшикової. Роботи виконані в техніці найдавніших народних ремесел – писанкарство і валяння вовни. Писанки бувають різні. Це найдавніші писанки – це крашанки. Це коли яйце фарбувалося просто в один колір. А крапанки – це коли на шкарлупу яйця наносилися просто крапочки одного кольору або різних кольорів. А були ще дряпанки. Вони і зараз є дряпанки, коли на темно-синьому тлі або темно-червоному тлі видряпувалися якісь малюночки. Писанка. На писанку наносилися сакральні знаки і орнаменти, бо наносячи їх, людина бажала щастя, здоров'я своїй родині і захисту від злих сил. Найдивовижнішим витвором декоративного мистецтва є мальованки. Це коли художник на шкарлупі яйця малював якусь картину, пейзаж, постать людини, міг бути сюжет просто якоїсь події. Ось на нашій виставці і представлені мальованки. Притому є мальованки, просто мальованки, ви можете їх побачити, вони у нас на дереві життя нашого, і є мальованки, які виконані в техніці лакової мініатюри. Це роботи і Віолети, і Олени. Весна. Весною приходить найперше християнське свято – Пасха. Саме в цей час розцвітає магнолія, ялгови приносять звістку радісну, і всі родини збираються разом. На нашій виставці, ви бачите, родини іграшкові, родини звірят. Ось у мавпочок і єнота сьогодні чистий четвер. А є зайчиха, яка вже впоралася зі своїми дітками, і вона вже зробила і мальованки, і пасочку спекла. А трохи далі ви побачите сім'ю зайчиків-переселенців, які з тривожною валізкою переселяються в інший край. А медведики вже вправилися з усіма, вони вже всю роботу переробили, і тому спокійно собі заснули і відпочивають. А закохані папуги обіймаються і чекають на поповнення своєї родини. Ось така у нас світла, добра виставка. І ці всі роботи виконані в техніці валяння вовни. Ну, це Віолета Сергіївна, як автор цих робіт. Вона потім трохи пізніше про це більше розповість. Незважаючи на ці складні часи, я хочу сказати, що ми повинні підтримувати один одного, ми повинні допомагати один одному і ми повинні берегти один одного. А зараз я хочу надати слово заступнику директора з наукової роботи нашого музею Юрію Олександровичу Сюсарю. Дякую, Валерія. Я вже після того виступу склав цей документ, тому що він не знадобиться. Там такого нема, про що я казала. Там є, так мовити, намітки, а ти вже розвинула таку певну доповідь. Але ж зрештою це просвітництво, науково-просвітництво. Хтось не знає, хтось почув про це. Ось, безумовно. Вітаю, що вас, шановні, у музеї Степова Україна, напередодні дійсно великого свята християнського Великодня, який несе нам надію на майбутнє віруючим людям. Власне кажучи, навіть тим, хто йде за традицію просто православно-християнську.
Я хочу сказати, що ми виконували цю функцію, справу нашого життя, так краще сказати, бо функція – це таке слово бюрократичне. Об'єднувати людей посередництвом музейних предметів, витворів мистецтва, для того, щоб ми відчували, що ми не поодинокі у скрутні часи, про які вже було сказано, що ми маємо надію на майбутнє і разом здобудемо це майбутнє. Ось що важливо, і творчість тут має дуже велике значення. Зокрема, творчість наших сьогоднішніх героїв, які є знаними майстрами. Ну, я, звичайно, більше знаю Віолетту Сергіївну, ми працюємо вже скільки там? 9 років. Наразово я пересвідчився в тому, наскільки Віолетта людина талановита і така, що працює над собою, бачить якісь нові можливості. І добра людина, яка працює для дітей. Знаєте, іноді митці бувають такі гонористи, вони бувають самозакохані. А от Віолетта Сергіївна завжди підкреслює, що родина, сім'я, діти, власне кажучи, на правильність її діяльності, а терапевтика, вона саме на це і спрямована. Ну, я бачу, Олену я, звичайно, бачив на наших виставках, на якихось заходах загальних таких, міських, можливо, там обласних. І бачу, безумовно, що не випадково об'єдналися Віолетта і Олена, тому що це рівень відповідний і настрої такі ж самі, однієї, другої. І творчість, яку наші художниці хочуть донести оці пересвяткові дні до нас, до працівників музейної закладів, до музейних працівників, до тих, хто приходить до музейного активу, до тих, хто приходить в музей дивитися виставки і бачити в них щось своє, бо кожен може побачити своє. Дійсно, ці виставки, вони многословні, многоширові, тому що так, це дуже давня традиція, і походить вона від спостереження природи. Власне кажучи, не спостереження, бо людина є частиною природи. Я колись спілкувався з одним таким чолов'ягою, він казав, ну, російською мовою ми спілкувалися. Знаєте, я написав доклад «Чоловік, природа, общество». І буду там виступати. Я йому сказав, що треба інакше поставити питання. Природа, чоловік, общество. Тобто природа, і ми в ній, як ну, створіння, яке повинно, маючи розум і таланти, розуміння, мають відповідальність перед природою, перед кожним із людей. Це дійсно давнє свято, і якщо вже казати про християнську традицію, яка заснована на дохристиянських символах, дохристиянських наших обрядовостей, нашого народу, зокрема українського православного. Ну, я православний, я це підкреслюю, але традицію Великодня може вивчати будь-яка людина в широкому плані. Мистецтво не може бути обмеженим. Навіть мистецтво, яке стосується релігійних питань, духовних питань, тим більше. Так от, я хочу, вже казала Галина Анатольовна, ми в такі часи зібралися, коли не можемо, ми ж живемо сьогодні і відчуваємо сьогодні ту біль, яка ту загрозу велетенську нависла над Україною. І тому треба згадати, що, на жаль, отой Тиберій, імператор римський, який зневажливо поставився, як вони всі, до перших християн, до нової релігії, яка щось несла нове, прорив якийсь був духовний, він не сказав, він невіруюча людина, це не просто Фома невіруюча, це людина владу, яка мала велетенську, що скоріше я там повірю, ніж що це, і це стане червоним. І сталося диво, так пояснює нам традиція християнська. На жаль, такі невіруючі люди мають дуже великі можливості. Це Тиберії новітні, які не несуть. Вони вважають, що сила дає їм право робити що завгодно. А віри в них справжньої немає. А в нас віра є з вами. І тому наша віра прорве оці нависли над нами загрозу, яку символізує оцей як піксель він називається правильно. Оце камуфляж, ми колись сказали, це не зовсім правильно, традиційно, яка символізує загрозу війни як такої. Але чекати
на спасіння може тільки зі зброєю в руках, а зброя художника – це його мистецтво, це його майстерність. І тому це, я бачу цей прорив, духовний і майбутній прорив у мирне життя, яке треба вибороти саме в цій виставці. Зокрема, я хочу сказати, що тут є загальна людські цінності, безумовно, життя, яке панує, яке торжествує над смертю, над минувщиною новітнє життя. Радість, яку ми обов'язково побачимо крізь хмари воєнні, коли з вірою в Бога будемо просуватися вперед. Можна сказати і про різні рівні роботи з нашою молоддю, дітьми, бо вони майбутні України, зрештою, це і новітні творці, і новітні воїни, і взагалі ті, хто будуть працювати на нашу батьківщину. Тут є і канонічні речі, дуже важливі, тому що християнство – це наш плод, я так вважаю, духовний. Тут є речі, які для самих маленьких дітей відкривають радість життя, це відношення до природи, це різні інші аспекти нашого буття. Є речі, які стосуються безпосередньо національно-патріотичного виховання. Ось ви бачите роботу Віолетти Сергіївни «Козак Мамай» на страусовому яйці. Це вишукана робота, і наші майстрині, до речі, тут різні жанри я бачу. Я не дуже великий там цей мистецтвознавець, але я бачу різні жанри, різну техніку. І це все гармонійно поєднує цією виставці. І тому мені здається, що з вірою в нашу молодь, з вірою в наші власні сили, з вірою в наш народ, от, який вірить в Бога, ми все подолаємо і дамо оці останні дні. Я не можу вітатися з вами, тому що ще великий день не наступив, але йдучи цими днями, виконуючи батьківські, прабатьківські обряди, ми будемо чистими душею, талановитими людьми. І нам в цьому допомогли наші сьогоднішні героїні, ну а ми музейщики їх підтримали. Отак, у такі справи. Йдемо вперед, віримо в Бога і в щасливе життя, яке ми здобудемо обов'язково. Дякую вам за увагу. Ідея самої виставки належить Віолетті Сергіївні Лашко, нашому співробітнику нашого музею. І цю ідею ми одразу підтримали. Тому, Віолетта Сергіївна, звідкіля ці думки? Чому саме ось така виставка? Ось на такому фоні, з деревом життя, яке пофарбовано в наші кольори українські. Будь ласка, вам слово. Хочу присоединиться ко всему, что сказали мои дорогие коллеги. Как сказал Юрий Александрович, что уже я сотрудник 9 лет, и 9 лет работаю здесь, как веду мастер-классы по различным техникам декоративно-прикладного искусства, которые заимствую и беру за основу. Это экспонаты с типовой Украины, потому что здесь представлено много видов народного творчества, вот от них мы отталкиваемся, и как художник, перерабатывая эти материалы, я представила сегодня работы тоже как, больше, наверное, как преподаватель этих мастер-классов, как сотрудник музея, потому что все это является методическими пособиями, так скажем, моментами вдохновения наших гостей, и маленьких, и больших, с которыми мы проводим мастер-классы. Все лето мы работали с детьми-переселенцами, все лето мы, музей все равно работал на 411 батарее, мы проводили эту работу, несмотря ни на что. И надеемся вдохновлять всех, кто приходит миром, позитивными мечтами, и чтобы уходили все с надеждой и с хорошим настроением от нас. Хочу поблагодарить Лену за то, что за сотрудничество. Потому что ее талант всегда, вот сколько я с ней познакомилась, всегда меня восторгал, ее трудолюбие. Я очень хорошо знаю эту трудную работу, которую она вот сегодня представила, насколько она сложна. И мое удивление всегда, когда я познакомилась с этой хрупкой художницей, что она не оставила это, несмотря ни на что, она продолжает работать. Это только вот, наверное, художники могут оценить то количество сил, которое вкладывает
вроде бы, как бы, скажем, декоративные вещи, но это не простые вещи, это намоленные художником вещи. Каждая линия, каждая штучка, каждый вот декоративный элемент, который вас восторгает, это колоссальный труд этой хрупкой художницы. Я ее очень благодарна, что она поддержала эту пасхальную тему, и у нас получилось как-то поделиться с вами немножко своей душой, немножко своим вот сердцем, и немножко дать возможность вам, ну, на какое-то время, может быть, забыть о тяжелых каких-то таких мыслях сегодняшнего дня. Я благодарна Лене, и поэтому я хотела... Почему возникла тема Пасхи? Потому что, когда мне предложили сделать выставку, я сразу подумала, что вот подумала о Лене, подумала о ее работах. Я подумала, что это будет очень красиво соединить... так скажем, мое творчество с ее в этой теме любви, объединения семей, возвращения к мирному дому. И так, чтобы у наших детей, потому что, конечно, выставка «Пасха» это такое немножко, чуть-чуть есть детство, чуть-чуть творчество в каждом из нас возникает. Вот. И мне хотелось, чтобы люди вот эти ценности семейные, вот эти ценности почувствовали. Может быть, каждый найдет какую-то частицу себя в наших работах. Отражение своих мечт, своих идей. Огромное спасибо и присоединяюсь ко всему, что сказал. Спасибо. Я попрошу Лену, она говорит, что сложно ей говорить, но мы все здесь свои. Одесса большая семья, я думаю, что... Да, спасибо. Я хотела вначале сказать, поблагодарить, что я тоже могу участвовать в этом событии, в этой выставке и показать свои... способности, что я способна, что я могу делать. И я не буду ничего говорить там о технике, это очень долго, может быть, не всем интересно. Единственное, что хочу сказать, что вот яйца – это дерево натуральное, я всегда использую только, ну, как бы стараюсь, да, когда есть возможность. А когда нет деревянных яиц, то вот будут струсильные, да. Всякое бывает. Ну, тоже страусина это очень интересный момент, там сложная работа. Но дело не в этом. Я больше хотела сказать о символизме. Символизме, потому что эта выставка, она, наверное, очень, ну, на данный момент, как бы, Пасха это все-таки праздник жизни. Это то, когда жизнь все-таки перемогает, да, жизнь побеждает смерть. И вот яйцо, это тоже является, это тоже символ жизни. Во всех религиях. Ну, вот, да, яйцо это символ жизни. И мне очень нравится рисовать на яйцах, их расписывать, потому что как бы я даже символично. То, что это объемная вещь, да, она крутится. Ее можно смотреть с разных сторон, там сзади есть рисунок, спереди, сбоку. То есть его можно крутить как бы и любоваться со всех сторон. И потом, что еще там, на яйце можно нарисовать все что угодно. То есть вот я, у меня тут и портрет, и голландский натюрморт, и конный, и японские вот эти рыбы. То есть я, наверное, все что угодно я на них рисовала, что я только на них не рисовала. Ну, как бы в пределах. Чтобы это было красиво. И... Ну вот это что касается яиц. Потом еще я хотела сказать о том, что все-таки у художников есть своя миссия. Вот, я считаю, своей миссией нести красоту, добро, тепло. Все только хорошее, чтобы было. Чтобы люди, ну, чтобы я могла передать немножечко то, что есть во мне. Вот ангелы. Вот эти две работы, они, в общем-то, возникли у меня спонтанно. Очень быстро появилась идея, потому что ну, она как бы созвучна с праздником. Созвучна, да, с этой выставкой, с праздником. И они мне очень легко, как бы, внезапно появилась идея. И они очень легко у меня пошли и воплотились в реальности, именно так, как я хотела. И, ну, я надеюсь, что как бы все получилось. Ну, в общем-то, так, в двух словах. Да, спасибо. Спасибо.
творчість сама розповідає. Бо я хочу сказати, що коли ми зустрілися і розмовляли про виставку, якою вона повинна бути, що ми бачимо разом, спільно з дівчатами говорили про це, то якісь ідеї просто народжувались під час нашого спілкування. І це дуже добре, бо результат ми з вами бачимо. Настільки роботи світлі, душевні, якраз до пасхальних свят. Вони вселяють в нас надію, вони дарують нам світло, дарують нам тепло. Я дуже рада, що ми з панею Оленою спілкувалися. Я їй дуже дякую за оцих двох ангелів, які у нас сьогодні на нашій виставці. Один з вербової гілочки, з гілочками, а інший тримає. Це наш собор християнський в Одесі на Соборній площі. Вони просто є живі і своїми образами, оцими гілочками, начебто дарують їх нам і кажуть, візьміть оце тепло і добро від нас. Я дуже дякую вам за вашу роботу, за нашу спільну виставку, яка принесла задоволення від самої роботи, від того, що ми разом все це робили. І я хочу сказати, що у нас є домовленість з пані Оленою. Так, ми вже говорили про майбутнє трошки, націлили її на те, що буде інша виставка її персональна, так як у нас з 3 чи 4 виставок відбулася персональна виставка Віолетти Сергіївни, яка була. Це дуже прекрасно працювати з такими творчими, обдарованими людьми. Шановні друзі мої, я вітаю вас з наступаючими пасхальними святами. Я бажаю вам миру, я бажаю вам здоров'я, Божої благодаті. Хай все це буде у вас і у ваших домівках. Дякую вам. Дякую за сьогоднішню. Большое спасибо за то, что вы пришли. Да, выставка открыта, будь ласка. Да. Вот є можливість поспілкуватися з авторами, запитати. Ні, я вже хочу іграти.